Вітаю, моє ім'я Антоніна Крейтор. Наша розмова сьогодні з Віталієм Скубою, головою профспілки державного підприємства «Схід ГЗК». Пане Віталію, я вас вітаю. Вітаю вас. Державне підприємство «Схід ГЗК» – це єдине урановидобувне підприємство в Україні, підприємство, яке виробляє урановий концентрат для українських атомних електростанцій. 4 липня депутати Кіровоградської обласної ради ухвалили рішення про звернення до Верховної Ради України, президента України і Кабінету міністрів України про виведення з глибокої кризи підприємства «Схід ГЗК». Що означає глибока криза підприємства? Глибока криза підприємства означає, що ця проблема, яка виникла на ДП «Схід ГЗК», це з ціноутворенням наук, також невиплата заробітної плати, борги по кредиторам нашим. 3,7 мільярда гривень – це борг на сьогодні комбінату. З них 350 мільйонів гривень – це борг по заробітній платі. Борг по заробітній платі за 5 місяців. Ця ситуація виникла не сьогодні, ця ситуація виникла ще в далекому 2018 році, коли НКРЕКП встановила ціну для комбіната 75 доларів за кілограм вугілля. Це була ціна не підтверджена економічно, і ми з того часу почали набирати борги. 3,7 мільярди гривень борг. За що? І кому? Кому я не можу відповісти, тому що це більша адміністрація знає. За це оплата за енергоносії, це за газ, електроенергію, паливно-мастильні матеріали, обладнання і механізми обладнання, машини. Я сказав, заробітна плата. Це не виплата ЄСВ, єдиного соціального внеску. Це не виплата налогів різних рівнів, в тому числі і місцеві, і державні. Це не виплата в пенсійний фонд. Тому що ми, коли проплачуємо заробітну плату, тоді всі ці налоги проплачуються. А так як у нас борги на сьогодні, я вам сказав, 5 місяців, то і налоги виникають ці всі. І так, такі суми накопичуються. Варто сказати, що на території Кіровоградської області до підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» належать 3 шахти. Якщо керуватися даними, які ми маємо до початку повномасштабного вторгнення, на цих шахтах працювали 5 тисяч працівників. Чи це все підприємство? Я мушу сказати, що це на той час це було все підприємство державне. Із них дето половина працівників – це на території Кіровоградської області. Це працівники шахт Інгульська, Смолінська, Новоконстантинівська. І потужності підприємства на території Дніпропетровська? Потужності підприємства – це уранопереробний завод, це сірчано-кислотний завод, підрозділи обслуговування, Дніпродзержинський хімічний завод, який входить до складу на сьогодні ДП «Схід ГЗК». Враховуючи повномасштабне вторгнення мобілізованих працівників, який трудовий резерв і ресурс підприємства нині, на сьогодні? Дивіться, на сьогодні більше 600 працівників ДП «Схід ГЗК», в тому числі і шахт, мобілізовані до лав Збройних сил. Так як на сьогодні шахта Смолінська зупинена і вона не видає на гора продукції, то комбінат залучає потенціал тієї шахти, яка зупинена. Але це в основному люди працюють на Новоконстантинівській шахті, тому що там ближче територіально. І також, наскільки в мене є інформація, тут на Інгульській шахті залучають тимчасово переселених осіб з Донецької та Луганської області. Криза полягає саме в заборгованості і в сумі 3,7 мільярди гривень, чи в зупинці виробництва, втраті працівників, чи це комплексна ситуація? На мою думку, це ситуація комплексна, тому що виробництво повинно працювати постійно, рентабельно. На жаль, на сьогодні наше виробництво, особливо гірничо-металургійний завод, він не постійно працює. Тобто працює тоді, коли є руда, привезена з шахт Кіровоградщини, і завод то працює, то не працює. А це все затрати газу додаткові, електроенергії і так далі. Але має місце і те, що ви сказали, це і недостатня кількість кваліфікованих працівників. Пішли одні з кращих, і тому це теж дуже велика проблема. Велика проблема на сьогодні інженерно-технічних працівників. Велика проблема у нас була
в топ-менеджменті комбінату, в тому числі і генеральних директорів, які на сьогодні у нас вже за останні 5 років, на сьогодні четвертий виконуючий обов'язки генерального директора. Якщо порівнювати виробництво до початку повномасштабного вторгнення і нині, воно скоротилось, воно майже зупинене чи воно видозмінене? Під час того, як виконував обов'язки генерального директора Шевгеля Сергій Володимирович, повністю було зупинено виробництво на 5 місяців. Ми простояли 5 місяців, виробництво не працювало в повному обсязі. Потім з приходом Бугайова Ігоря Васильовича, він був назначений першим заступником і на час лікарняного виконував обов'язки генерального директора, то було відновлено виробництво. Але, на жаль, воно скоротилося. Який це період і рік ви маєте на увазі? Я маю на увазі 22-й рік. І також і 23-й рік, тому що воно скоротилося в зв'язку з тим, як я вже перед тим сказав, що не працює Смолинська шахта, не видає руду, менше видає руди Інгуська шахта, в зв'язку з тим, що у них там проблеми з комплектацією персоналу. І тому скоротилось. Одна шахта, яка на сьогодні більш-менш, але теж з потугами виконує планові показники, це Новоконстантинівська шахта, але там теж є проблеми з персоналом. Звернення, які ухвалили 4 липня депутати обласної ради, яке його значення? Це декларативне значення чи воно дає поштовх до того, щоб знову сідати за круглі столи на рівні міністерств? Це я вважаю, що в моїй практиці мій девіз – це «люба дія краще, чим бездія». А це звернення, на мою думку, і я впевнений, цьому дасть поштовх для того, щоб ми могли знайти інші майданчики для перемоги, в тому числі в Міненерго. Тому що звернення профспілки – це одне, і рівень один, а звернення обласної ради – це інше. І я так думаю і вважаю, що ми будемо співпрацювати з обласною радою і знайдемо шляхи і можливості подальшого покращення спілкування і вирішення проблем ДП «СхідГЗК». Враховуючи страйки, які відбувалися на території Кіровоградської області у 2020-2021 році, коли працівники трьох шахт області виходили на перекриття доріг через затримку у зарплаті, несвоєчасну виплату заробітної плати, тоді це питання обговорювалося на рівні міністерства профільного, на рівні підприємства «Енергоатом» і представників підприємства «СхідГЗК». Скажіть, щодо цих зустрічей і розмов, чи є конструктив і бачення в міністерстві, яким чином ситуацію вирішити так, щоб підприємство працювало стало? На мою думку і по моїй інформації, попередня адміністрація маніпулювала працівниками і були виведені люди, знаючи те, що буде виплата заробітної плати, як ви сказали, під НАЕК «Енергоатом» і міністерство були вже домовленості, попередня адміністрація маніпулювала цим, це я знаю, ця інформація відкрита була і для мене зрозуміла. А те, що на сьогодні ми спілкуємося, я був і в прем'єр-міністра, я вже говорив, і в міністра енергетики, на сьогодні реальних дій немає. Є тільки наміри про дії, які для комбінату не дають позитивних результатів на момент. І те, що приймаються державні програми, там, цільові, по виходу з кризи, вони можуть бути задекларовані, але не виконані, тому що не буде кому працювати. У вас особисто є пояснення, чому все залишається на рівні декларацій? Моя особиста думка – це нема державницької позиції в керівництві міністерства, керівництво держави в цілому, в тому числі і прем'єр-міністра. Ви ж розумієте, коли прийнято рішення на уровні прем'єр-міністра на нараді по по входженню ДП «СхідГЗК» в ДП «НАЕК «Енергоатом», і воно не виконується, воно в протоколі було записано, воно не виконано.
входження в Енергоатом, на вашу думку, вирішило б частину проблем? Частину проблем вирішило б. Яких? Але не повністю. Фінансових проблем, ціни на електроенергію, тому що ціна, самі розумієте, та, яка вироблялась на ЕКОМ і продавалась самі, ну, тобто ціна була б інша. Соціальні пільги і гранти були б інші, тому що там набагато вище це для працівників, чим у нас. Колективний договір, який на сьогодні фактично не працює, всі соціальні пільги і гарантії призупинені в зв'язку з воєнним станом, мотивуючи воєнним станом. З нинішнім керівником Бугайов прізвище, правильно я розумію, є діалог і бачення? На сьогодні діалог є, і він був на протязі тих місяців, які він працював виконуючим обов'язки, він прислухається, в нього добре відношення до людей. Але теж є свої проблеми, які ми вирішуємо діалогом, робочими нарадами. Я так думаю, що проблеми на цьому, що помінявся генеральний директор, вони повністю не зникнуть. Тому що тут знову повертаємося до рішень державницьких. Якщо буде державницьке рішення прийнято по ціні, по тому, що я сказав, електроенергію, можливо, по кредиту, можливо, по державній підтримці бюджетній. От всі говорять, що державна підтримка неможлива під час воєнного стану. Та ні, не вірю я в це, що державна підтримка неможлива, тому що мільярд гривень нам потрібен. Якщо нам держави Євросоюзу допомагають, нам наші союзники допомагають. Кошти йдуть не тільки на військо, а кошти йдуть на інше. Тим більше підприємство стратегічне. Тим більше підприємством. Ми можемо мотивувати тим, куди ми затратили ці гроші, тому що в нас воно єдине і для енергонезалежності нашої держави України. Якою має бути, чи має бути ринкова, яка існує ціна на цей урановий концентрат? На сьогодні ми тримаємося ринкової ціни. На сьогодні ринкова ціна десь приблизно 135-138 доларів за кілограм. А за якою ціною продає підприємство цей концентрат? Це конфіденційна інформація, але адміністрація говорить, що по ринковій ціні світовій. Що має відбутися після цього звернення найближчим часом? Це реакція і прийняті конкретні дії. Не наміри про дії, а конкретні дії, які називалися сьогодні на сесії. Я повторювати їх не буду. Це, можливо, і кредит, можливо, ціна. Я навіть в своєму зверненні до прем'єр-міністра пропонував при слідуючому підвищенні ціни на електроенергію, яка відбулася недавно, заложити туди 10-15 копійок для ДП «СхідГЗК». І це б всі затрати наші покрило б. Але мені відповідь була така в листі, що на сьогодні енергоринок, і ми не маємо цього права зробити. Хоча ціну 2,64 відкуди встановила ж, я думаю, НКРЕКП. От така ситуація. Не буде прийнято державницьких рішень, не буде прийнято цих пропозицій, що ми не вижимо, ми зупинимося. Це моя особиста думка, і цю думку підтримують всі спеціалісти комбінату. Я вам дякую за інтерв'ю.